У селі Підгайчики Теребовлянської громади провели в останню дорогу 49-річного захисника, солдата Ігоря Сенчака. На подвір'ї Ігоря зібралися родичі, знайомі, військовослужбовці. Вшанувати загиблого односельця прийшов Ігор Гуменюк. Він розповів, разом з Ігорем Сенчаком ходили до школи, жили на сусідніх вулицях. Знав його як сусіда доброго, який завжди відгукувався допомогти, був майстром на всі руки. Працював будівельником, але завжди відгукувався на потреби сусідів, зокрема і старших людей, приходив на допомогу. І цей вбитий наш герой Ігор, дорогі браття і сестри, своєю кров'ю, як багато інших, пишемо знову листок, який додається до історії нашого українського народу. Ігор Сенчак служив водієм батареї 44-ї артбригади. Про це повідомив офіцер відділу обласного центру комплектування старший лейтенант Назарій Ланда. Він вручив дружині загиблого грамоту пошани та скорботи від імені головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Після панахиди в церкві процесія пішла до цвинтаря. Державний прапор підняти! Віддати шану загиблому захиснику прийшла його однокласниця Віра Габура. Важко говорити, не віриться, що він не з нами. Здається, він зараз підійде, посміхнеться своєю посмішкою і зможе з нами порозмовляти. Володимир Кривінський також навчався з Ігорем в одному класі. Ніхто його не бачив, щоб він був якийсь там в гніві чи як. Якщо всяке життя буває, він якось все вирішував по-доброму. І таким він був все життя. Бо ми однокласники, то ми разом росли, такий він був у школі, і такий він був після школи, розумієте, добра і світла людина. Попрощатися з Ігорем Сенчаком прийшла Марія Родь. Вона – директорка школи, в якій чоловік навчався. Загинув наш односельчанин, наш колишній учень школи, мій добрий сусід, завжди веселий, завжди такий хазяйновитий. За словами Марії Родь, у Ігоря залишилися батьки, дружина, двоє дорослих синів та онука Юстина, яка народилася, коли чоловік перебував у зоні бойових дій. Потримати на руках онуку Ігор Сенчак не встиг. Загинув захисник 10 жовтня. Як повідомила староста Підгайчиків Любов Войнар, Ігор Сенчак – перший житель села, який загинув, відбиваючи повномасштабне російське вторгнення. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.